Бідні, знедолені та без засобів на існування одесити двічі на тиждень шикуються у черги, аби отримати продуктові набори від церкви. За останній рік кількість таких людей зросла в десятки. Я інвалід, одинока. Півгода тому назад похоронила маму. В ноябрі перенесла операцію. На операцію 45 тисяч потратила. Я не в состоянии. Вам помогает? Ну, только недавно оформила после маминой смерти субсидию. И все. Ну, вот спасибо, пайки дают. А почему приходите за этими пайками? Как они вам помогают? Насколько сильно? Продуктовые пайки дают. Это тоже большая помощь для пенсионеров. Більше 40 років на будівництві пропрацювала і Галина Андріївна. Жінка поховала сина і залишилася одна. Їй нема звідки чекати допомоги, тому змушена вистояти чергу, аби отримати крупи, муку та олію. Пенсія у мене 2700. Это сейчас ничего на коммуналку. Вы знаете, какая сейчас коммуналка? Вот 1500 только за газ. И то топлю 2-3 часа в сутки. Остальное выключаю, потому что невозможно. Пенсіонери розчаровані. Розхвалені урядом надбавки називають несправедливими і ганебно мізерними. На 200 гривень підняли, от було повищення в марті місяці. На 200 гривень було піднято. На 11%, самі розумієте. Якщо у вас пенсія 2 тисячі, то 11% 200 гривень. А якщо у вас пенсія 20 тисяч, то, відповідно, ця пенсія увеличується. Це немного обідно для нас, тих, які ми проработали. Понимали страну. Государство как-то поддерживает вас? Да, поддерживает. Быстрее, чтобы ты вот, кто здесь находится, чтобы быстрее вымирали. Было 52 миллиона, да, осталось 20 с чем-то. Вот они до 15 хотят, чтобы все, особенно пенсионеры, чтобы все ушли туда, на тот свет. Нема, нема государства, нету, некому заботиться вообще о пенсионерах. Расскажите. На всем экономим, на чем? Хлеб был, житница Украина, хлеб был копейки, сейчас 16,50, боже мой, ну что ж такое. Вже більше 10 років нужденним допомагає Одеська єпархія. Тут щодня годують гарячими обідами, а найбільш незахищені категорії отримують продуктові набори та матеріальну допомогу. Пенсии сегодня настолько мизерные, что их не хватает на лекарства и на коммунальные услуги, не говоря уже о том, что нужно как-то одеваться и кормиться. И вот буквально сегодня человек получил материальную помощь, говорит: батюшка, я пойду оплачу воду, потому что у меня долг небольшой, но долг. А люди в возрасте, они не привыкли жить в долг. Они последнее отдадут, но чтобы не чувствовать, что они кому-то должны. И со слезами на глазах берут и продукты. Тим часом у Держстаті констатують, що в Одеській області у березні заборгованість по заробітним платам зросла на 14% і досягла 86 мільйонів гривень. Це найгірші показники у регіоні за усі роки незалежності України.